Рано вранці троє шукачок пригод – Касілія з Бразилії, Кезія з Генії та Габі з Німеччини – направляються туди, де завжди світить сонце, де багата екосистема. І це єдине місце в світі, де можна зустріти диких сурикатів. Наш гід не просто багато знає про цих дивовижних істот. Він ще й ретельно досліджує їх поведінку і робить нові відкриття. Безпека сурикатів полягає не лише у чисельності їх сім'ї, але й у їх вмінні спілкуватись. Ці тварини здатні вбити і навіть з'їсти зміїв та скорпіонів. І ніскільки не поранитись. Вони можуть вижити без води, бо отримують її, споживаючи певні рослини. У посушливих частинах світу тваринам потрібні особливі навички, щоб вижити. Сурикати – не виняток. Знайомтесь, дикі тварини! Ми знаходимося на вершині гори в парку сурикатів, поряд з їх норами. Тут живуть десь 11 сурикатів та декілька їх малят. Вони дуже сором'язливі, тому треба почекати, коли вони вийдуть назовні. У сурикатів дуже тісні сімейні взаємовідносини, але вони дуже дикі, особливо саме ці сурикати. Наше завдання сьогодні – сидіти і чекати. 6:00 ранку. Промені сонця тільки з'являються на горизонті. Це напівзасушлива місцевість біля Оуцхорн, Південна Африка. Я думаю, що вони розумніші за інших тварин, бо не керуються лише інстинктами. Вони живуть сім'ями і навчаються всьому у батьків, старших братів та сестер. Ось чому ви не можете тримати суриката в неволі. В таких умовах їм буде дуже важко, бо вони не звикли до подібного. Сурикат міркат з англійської. Це універсальне слово в усіх мовах. Воно не перекладається. Лише в німецькій це Ердменхен. А в усіх інших країнах називають цих тварин міркатами. Але я не використовую цих слів. Я ж не науковець. Є ще один варіант – сурикат. Щоранку сурикати згадують картину того, що їх оточувало, бо в них фотографічна пам'ять. Вони завжди оглядають все навколо себе і запам'ятовують усе, що бачать. Якщо щось змінилось, то це свідчить про небезпеку, тому ваша позиція дуже важлива. Якщо ви берете камеру, намагайтесь знімати все з одного місця, не пересуватись на великі відстані. Якщо ж ви вже рухаєтесь, то робіть це плавно. Також не робіть різкі рухи, наприклад, ось так. Робіть все повільно. Якщо ви передаєте комусь камеру, а з неї звисає шнур, то сурикати можуть подумати, що це змія, і їм це не сподобається. Тому змотайте шнур, а тоді передайте камеру. Ви можете побачити, ось там, серед хмар, видніються невеликі схили. Звідти я починав своє дослідження. Ось звідти
Там, де здіймаються три вершини, почалось моє дослідження. Прямо звідти, не включаючи ось цю територію, куди я просто не міг дійти. Я починав з тієї сторони. Я працював з 9 різними групами сурикатів. Вони розташовувались по лінії. Я не кажу зараз про всю округу, лише про той відрізок. Це територія, де я працював. Сьогодні справді дуже тепло, вони можуть вийти в будь-який момент. Слухайте уважно мій голос, якщо я скажу «стоп», ви повинні завмерти. Це означає, що один з сурикатів вийшов, і йому слід звикнути до вас, тоді можете рухатись далі. В сім'ї сурикатів приблизно 20-25 осіб, така середня кількість сім'ї. Є і великі групи до 50 осіб, але вони нестабільні. Постійні групи складаються десь з 20 сурикатів. Коли я знайшов цю сім'ю, їх було 6. Потім вони збільшилися до 13. 2 ми втратили, одного з'їв хижак, інша знайшла собі самця, і вони створили свою сім'ю. І зараз сурикатів десь 21. Минулого місяця народились малюки. Їх можна буде побачити лише десь через 3 тижні або навіть через місяць. Деві Глінністер любить відкриті дикі простори та свіже повітря, прекрасні гори та сонячні дні. А в цій місцевості таких днів десь 330 на рік. Деві очолює компанію під назвою «Пригоди сурикатів». Майже щоранку він відводить туристів, які бажають побачити цих диких тварин. Сурикати до Деві звикали приблизно 6 місяців. Він починав з відстані 300 метрів. І щоразу підходив до сурикатів все ближче і ближче, поки вони не прийняли його. Пізніше він вже міг приводити і туристів ближче до цих тварин. Про сурикатів є не так багато інформації, і Деві глибоко зацікавлений дослідженням поведінки цих тварин. Нарешті два сурикати вийшли з нори, яка під землею. А це наші двоє з 3 мушкетерів. А ось ми бачимо вже 3 дорослих і 3 дитинчат. Доросла домінуюча самка, друга з лівої сторони. І ще одна доросла самка збоку. Он там, де стоять двоє. У їхній сім'ї може бути багато дорослих самок, але лише одна домінуюча. Зараз вона годує молоком. Дорослим самкам у групі не дозволяється розмножуватися. Їхній обов'язок – виховувати братів та сестер. У них навіть з'являється молоко, і вони годують немовлят. Стають сурогатними матерями. Вони заміняють матір меншим. Слово «сурикат» не має такого значення. Але для мене воно дуже схоже на слово «сурогатна». От такий висновок я зробив. Ви помітили, що вони усі гріються на сонці? Таким чином вони регулюють температуру тіла. Незважаючи на те, що вони відносяться до класу савців, вони тремтять, відновлюючи тепловий баланс. При тремтінні в тілі спалюється жир, який є своєрідним паливом. На їхньому тілі майже немає жиру. Відновлення жирової тканини вимагає багато часу. Вони намагаються не витрачати даремно запаси жиру. Сурикати мають чутливі до сонця ділянки тіла. На животі в них шерсть, коротша і темніша.
Там знаходиться багато кровоносних судин. Вони намагаються повернутися до сонця так, щоб сонячні промені гріли їх живіт. Вони дуже чутливі. Якщо я стану тут, навпроти одного із сурикатів, я зможу зробити так, що він переміститься на інше місце. Подивіться на першого суриката, що стоїть ліворуч. Зараз він переміститься на інше місце. Бачили? Я закрив йому сонце, і він перейшов на те місце, де сонячне проміння попадає на нього. Вони хочуть постійно перебувати на сонці. Для них це дуже важливо. Дуже. Коли малюки сурикатів починають виходити зі своїх нір, до них приставляють наставника, дорослу особу, яка навчає їх навичкам виживання, а також вчить добувати їжу. Наприклад, дорослий сурикат навчатиме малюка, як правильно їсти скорпіона. Треба починати з жала і закінчувати головою, щоб скорпіон не вжалив. Коли попадеться змія, то її навпаки потрібно починати їсти з голови. Через те, що це пустельний регіон, більшість їжі сурикатів знаходиться під землею. І чим сухіша пора, тим глибше сурикати повинні копати, щоб дістати собі їжу. Наставники навчатимуть молодих осіб, як діставати їжу з 30-сантиметрової глибини. Цікаво, як сурикати попереджають про небезпеку один одного. Якщо вони відчувають якусь загрозу, то подають спеціальний сигнал, підіймають хвости високо вгору, мов спалах блискавки. Тоді всі дорослі разом з дітьми негайно тікають в укриття. Коли ворог наближається, вони піднімають хвости, напружують свої лапки і завмирають, мов стіна. Усе тіло нашорошується, а потім лапки починають бігти. Чому вони так поводяться, невідомо. Молоді сурикати навчаються різним сигналам, щоб не плутати їх. Сурикати можуть відходити до 5 кілометрів від своїх помешкань. Але коли у них є діти, вони не йдуть так далеко. Вони обирають няньку, яка сидить з дітьми, і повертаються кожні 4 години, щоб дати трохи відпочити няньці, а також нагодувати малюків. Вони будують і будують собі помешкання. Їхній пра-пра-пра-пра-пра-пра-пра-пра-дідусь будував ці нори, а вони лише розширили їх. Деяким з цих нір вже близько 200 років, іншим менше. Це довгий процес. На цій території переважають рівнини. Уся ця земля була майже повністю перерита. На це пішло чимало часу. Я спостерігаю, що нинішні самки теж постійно розширюють своє житло, будуючи все нові й нові нори. Також з'являються нові насипи піску. Щоразу, коли вони налякані, забігають в нору, щоб сховатися в ній. Вони залазять ось так, тобто вигортають всю землю передніми лапами. Також вони постійно розширюють свою територію. Мене часто питають, чиїми жертвами вони стають. Зі свого досвіду можу сказати, що у 95-99% ситуацій – людей. Я втратив лише одного суриката, якого з'їв, мабуть, якийсь хижак, бо я не знайшов його тіла. За усі роки, що я працюю з 9 різними групами сурикатів, я втратив 38 тварин. 28 померло в один день, вони отруїлися. Сурикати пішли на фермерські поля, а там була отрута для птахів, які з'їдають плоди. Вони з'їли отруєних птахів і померли від цього. Хоча вони можуть легко їсти отруєних скорпіонів та змій. І їм це не шкодить. Чи можуть сурикати бути хорошими домашніми улюбленцями? І взагалі, чи можуть будь-які дикі тварини стати домашніми улюбленцями? Єдиний у світі притулок сурикатів
розташований десь в Каліфорнії, що є дуже незвичним. Він не виправдовує довіри. Ось чому я вирушив до іншого місця охорони. Сурикати не можуть знаходитись в обмежених умовах. Якщо ви знаєте людину, яка тримає вдома суриката, я впевнений, що він не проживе там довше року, адже його більше не захочуть тримати через його природні звички. Доведеться тримати його в малій клітці на задньому дворі, або випустити десь у полі, адже люди не хочуть піддавати себе небезпеці та тримати нелегального домашнього улюбленця. Його не так вже й легко зробити легальним, куди б ви не поїхали. В деяких штатах Америки взагалі не можна тримати екзотичних тварин. Сурикати їдять мертвих тварин і можуть переносити певну інфекцію, від якої людина може померти. Перше, що потрібно зробити, зв'язатись з місцевою службою охорони природи, розказати їм про суриката. І вони повинні будуть його забрати. На жаль, вони мусять застосовувати такі міри. Щоранку я йду сюди разом з групою людей, щоб провести невеличку екскурсію. Потім зазвичай повертаюся назад і снідаю, і після опівдня знову йду сюди, щоб спостерігати, як сурикати риють землю. Для мене це найкращий час, бо туристи не перешкоджають мені дізнаватися більше про життя тварин. І в цей період я можу краще дослідити їх звички. Я спостерігаю за ними десь до вечора, поки вони не заховаються у свої нори. Аж тоді і сам йду додому. Ось, наприклад, отвір старої нори дикобраза. Зазвичай вони живуть з іншими дикобразами. І ось тут навколо багато кісток тварин, бо дикобразам потрібно багато кальцію. Вони гризуть ці кістки, таким чином отримують необхідний їм кальцій. Тут помітні сліди від зубів. Це дикобрази гризуть кістки. Сурикати дуже дбають про свою безпеку. Вони призначають вартового. Я вже казав, що сурикати дуже активно працюють. У них в ухах є особливий пристрій. І коли вони копають, то інстинктивно їх вуха закриваються, щоб бруд та земля не потрапили туди. Коли вони виходять і починають копати, то не чують жодних попереджувальних сигналів, бо вуха інстинктивно закриті. Тому вони роблять так: припиняють копати, прислухаються до вартового, який стоїть на підвищенні. Якщо він подає знак, що все добре, все нормально, просто прекрасно, вони продовжують рити. Якщо ж протягом 15 секунд вони не почули інформації, що все в порядку, то розуміють, настав час тікати. Значить, вартовий помітив хижака і заховався в нору. З цієї рослини сурикати отримують воду. Подивіться, скільки з неї витікає соку. Вони їдять рослини і таким чином отримують вологу. Якщо ви не вірите в Бога, то вийдіть на природу. Тут ви побачите Його. Усе навкруги створено ним. Бог так чудово усе продумав. Наприклад, рослини, які сурикати їдять.
із яких отримують воду, ростуть прямо над їхніми норами. Вони можуть їсти рослини і таким чином отримувати воду. Ці соковиті рослини не ростуть там далі, в полі, лише тут. Ви бачите, що вони ростуть тільки тут, де є насипи землі, вириті сурикатами. Ми запитали Деві, чи можемо піти на ферму і зняти на камеру сурикатів, коли вони ввечері повертатимуться по норам. Коли я прийшов звідти, вони рухались в той бік. Це надто велика відстань. Я не впевнений. Спершу він не був впевнений, бо сурикати не звикли до людей, окрім Деві, який приходив до них в цей період доби. Він ледве погодився. Чи є ймовірність того, що вони не повернуться до своїх помешкань? Мали б повернутися до своїх дитинчат. Якщо у них є діти, вони повинні повернутися. Ми продовжували чекати на повернення сурикатів. А що, коли вони не повернуться, і ми будемо винні в цій ситуації? Ми видихнули з полегшенням, коли вони почали з'являтися ні звідки. Як пастух, який веде своїх овець, Деві відвів своїх сурикатів в безпечне місце до їх помешкань. Мене вразило те, як сильно сурикати довіряють Деві. Вони переконані, що незнайомці, яких він приводить, щоб подивились на них кожного дня, не завдадуть їм шкоди. Я побачила такі глибокі, довірливі відносини між людиною та твариною. Між сурикатами панує така єдність. Кожен з них має своє завдання. Це або вартувати, попереджати про небезпеку, або слідкувати за малюками, доглядати за новонародженими. Усі віддано працюють для блага своєї сім'ї. Захоплює, як сурикати гріються на сонці, як зручно закриваються їхні вуха, коли риють нори, як сигналізують про небезпеку, як здобувають воду. Усе це свідчить, що вони продумані створіння. Я переконана, що Бог надзвичайно радів, коли створив сурикатів. День підійшов до свого завершення, і сурикати заховались в своїх норах. Вночі вони тісно туляться один до одного. Я в захваті не лише від цих тварин, але й від того, як про них дбає Господь. Рослини, в яких вони отримують вологу, ростуть саме на тому ґрунті, який вирили самі сурикати. Іншими словами, рослини ростуть саме на їх норах. Хіба це не дивовижно? Це була програма «Знайомтесь, дикі тварини». Чекаю зустрічі з вами в наступному випуску. Деві любить своїх сурикатів, а також він любить їхнього творця. Того самого Бога, що створив таких дивовижних тварин – сонце, місяць і зорі.